Привіт, друзі! Ми зараз йдемо. Це я так причепила телефон до коляски. Через то він трошки дергається. Ми зараз йдемо, я буду помаліше йти. Йдемо в лікарню. Нам треба для Артура пройти медогляд. Для школи вже. Тому ми оце так йдемо. Я забула маску. І треба маски. Зараз мені принесуть маску. І також врачі пішли на якусь нараду, і ми чекаємо, зараз врачів немає ні одного, тому ми чекаємо. Вже ми здали аналізи. Артур здав. І хлопці здали для садочка. Да, Стасік? Артур, було больно чи не дуже? Було больно чи не дуже? Дуже? Да ладно. Що там, та дірка осталася? Дірка осталася? Не осталася? Зараз ми ще до врача зайдемо. Чого? Щоб зір тобі подивилися. Да? Все, тепер я у масці. На мене вділи маску. Зато, мені кажеться, у масці очі стали більш виразительні. А що? Ото. Ну, мені так кажеться. В общем, ждем ще. Ждем і ждем і ждем. Так ми ждем в очереді. Стою тут в очереди, жду. Да, Стасик? Да. Да, Ростик? Артур. Да, Артур. Артур? Да. И Артур жде? Да. Угу. Зиточка. Умничка. Петух. Молодец. Вот тут вот самого низу шо це? Зирка. Умничка, це що? Гриб. Молодець. А тепер ми закриваємо другий глазик і так само. Бачиш, нічого страшного немає. Давай. І так само будеш мені називати. Хорошо? Угу. Давай. Зірка. Умничка. Йолка. Так. Машина. Так. Самолет. Йолка. Йолка. Так. Самолет. Молодець. Сіночка. Все, бачиш, ти просто... Все, ми вже вийшли від врача. Що вони вичворяють? Осторожно, Артур. Ото ти ураган. Все, тепер можна йти? От куди ти поліз, скажи мені. Ну, мо там яка гадюка лазить. Чого ти туди поліз у ті хащі? Пошли. Все, тепер ми йдемо їсти морозиво. Морозиво. Чи не хочете? Хочемо. Вообще не хочете? Хочемо. А чого ви не хочете? Ми хочемо. Так я ж кажу, хочете ти, не хочемо. Я. Чого ви не хочете? Ми хочемо. Ну, то я ж так і чую, не хочемо. Вообще не хочете? Даже і чуть-чуть не хочете? Хочете. Жалко, так би купили морожено. Да, Артур каже, включай камеру, щось він хоче. Що ти хочеш? Подари квіточку. Яку квіточку? Та-да. Ти де її вирвав? Там. Хоч не в кого в дворі? Так. Ні. Точно? Де його було звалене. Звалене? Да. Типа поло... А, ну да, бач, прив'явша така. Що, мені її в косичку заплести? Да.
Хорошо. Так. Подержи телефон, а я заплету в косичку. Включены. Я включив. Добре. Я буду тепер вся розою пахнуть, так? Да? Да. Ну як? Так красиво? Красиво. Давай. Все. Вже Оля прийшла до нас. Прощай, покой. Саша прийшла, як здрасте, всілася в дитячій колясці. Мама, пішли морозу. Треба йти купляти морожене. Ура! Можу я тебе купую? Я! Ні, так, по морожену іду я сама. А ви мене ждете. Я вам виберу вкусне, не переживай. Зараз ви як залетите в той магазин. Ну, я приймаю закази. Хто яке морожене хоче, кажіть. А я не знаю, яке. Ну, тоді я виберу сама вам. А якщо є, оце, мені яке ми пройшли, от, або позапройшли, от, купляли, от яке ти нам купляли на паличці, а все. Ківі-манго? М&Ms. Якось там воно називається. Мені це М&Ms. Зразу кажу, в рожках я купляти не буду дорогущих морожен. А на паличці? На паличці теж ні, бо ви зараз ним позальопаєтесь. В центрі я беру тільки в стаканчиках. Я погоду хлібного купиш нам. Стасик! Стасик, ку-ку! Беріть. Хлопчикам зелені, дівчатам розові. Пойде так? Все, давай, Артур. Ну що, Ростик, вкусна мороженка? Ні, мама не їсть морозиво. Да, ну ви ж просили в рожку. Ну. Я теж катаюсь на качелі. А ти знаєш, що буде морожене, продається теж в рожку в розовому, так? Коли мама, наверное, не купить таке морожене. А я ніколи не їв. Я на коленів таке масну вавку. Да прям. Ніколи-ніколи. Ну що, правда? Ну я так і поняла. Вкусно? Да. Вов. А ти одна тут? Ну вони морозиво їдять, Оль. Я теж його їм. Ну їм зручніше знизу. Майже ніч. Я відправила всіх спати. Сама от обклалася. Опять бумагу. Ой, ще й воду. Вон, дивіться, десь влізла, десь вода накапала. Сама обклалася бумагами, документами. І зараз хочу опять заповнити бумаги, заповнити, хочу знову спробувати подати на соціальну допомогу. Отак. Як ви пам'ятаєте, в минулому місяці нам відмовили, вірніше не в минулому навіть, а в позаминулому, ми подавали з квітня місяця. Нам відмовили, в травні ми вже не подавали, тому що я порахувала, що скоріше всього знову не вийде. Десь я помилилася тоді, не получалося. По доходах не вийшло дійсно. І от я перерахувала знов наші доходи. І з червня місяця я нарахувала, що вже нам має вийти різниця між нашим доходом і прожитковим мінімум виходить десь 1000 гривень. У нас менше на 1000 гривень. Тому я от знову взяла довідки. От взяла свою довідку про доходи з роботи. Потім взяла... От я взяла довідку про склад сім'ї. З селищної ради взяла отца. Ні, це, подождіть, це що? По березень місяць. Ні, це стара моя довідка про доходи. Підождіть, це якісь от старі справки мені вже в очі попали. Так, це старе, значить. От, мабуть, нове. Ні, це теж старе Сашине по березень місяць. Так, а де тоді нові справки? Короче, я вже тут що-то обклалася по травень. О, от. От Сашина довідка про доходи за 6 місяців, да. Да, от, виходить, моя, Сашина. Потім от
довідка про склад сім'ї і довідка в тім, що ми дійсно зареєстровані і проживаємо там-то, і у нас немає земельного паю. Якось так. Да, от. Коротше, от таке. І зараз я ще заповню заяву, декларацію, і все, в принципі. І там ще, можливо, треба буде з Совбеза другого взяти справочку одну про те, що ми субсидію там отримуємо чи не отримуємо, чи скільки ми отримали. І я от, звісно, субсидію не враховувала. Я не знаю, чи вона в дохід враховується. Але я дуже сподіваюся, що цей раз нам все-таки щось вийде і щось вийде. Тому що обідно, чесне слово, обідно. Люди говорять, що по 10 тисяч получаємо, а нам насправді не виходить вообще нічого. Через то як-то так. В общем, я зараз буду пробувати заповнювати, писати це все. Так, народ, в общем, наш день підійшов до кінця. Що ми сьогодні ще робили, я вже так розкажу, вже більше далі нічого не знімала. Тому що... Да, вообще до кінця. Я тобі що за кота казала, га? А я не сплю. Все, бігом в кровать. Я сьогодні ще сходила... сходила ще на манікюр, діти були вдома з Сашою. Саша вже прийшов з роботи. От, кстати, мій манікюр. Чорно-білий у нас цей раз манікюр. Мені дуже нравиться. В общем, вони були вдома. Я прийшла, вони тут всі прям голодні. Чуть мене не з'їли. Ну, вже ми бистренько пожарили котлет. І всі нагодовані, всі лягли спати уже, Артур. Артур, я вже людям сказала, що всі лягли спати. Да. Так що, друзі, отак пройшов наш день. Кому сподобалось наше відео сьогоднішнє, не забувайте ставити лайк, не забувайте підписуватись. Артур, ти пішов уже спати. Не забувайте підписуватись, не забувайте залишати свої коментарі. Народ, прошу вас, залишайте свої коментарі. Нам дуже цікаво і дуже важливо почути, що ви думаєте, якщо, звичайно, ваші думки віють в позитивному напрямку. В общем, все, до нових зустрічей. Чекаю ваші коменти, чекаю ваші лайки. Всім пока!